То руснаці откаль прийшли, це ми як національна заєдниця зробили за то тику з мені як три віки на тих просторах. І з озіщевелими інформаціями председатель Національного совіту руснаців Борислав Сакадж упознав шефа місії ОЕПСа Яна Братуа на роботній схацькій у просторі Національного совіту руським керестуре. Ті ж так було слова і о предстоячим попису жительства і о наступних вибіранках за національні совіти, а гості визначили, що ОЕПС – організація, котра туже би помагала національним меншинам. Тот концепт припознавання і препознавання національних меншин і їх потребах, то є те, що отримує Європу у тій хвильці і що і вони отримують у нас. To say that what fascinated me the most was this last meeting with the Ruthenian National Minority Council. Найбільше мене фасцінувала розмова з представниками руського національного совіту, понеже сам мало знав о руснацах. Радує мене, що тота національна заєдниця ма інвентивний приступ до рішування проблем і обрацена є у будучності. Ян Брату вчора нащивили Чорногорський і Український національний совіт, предтім Ромський і Мадярський, а у плану і нащива і упознавання з другими національними совітами.